Президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Речниця Білого Дому заздалегідь повідомила, що президент планує підписати закон 9 травня. Нагадаємо, минулого тижня Палата представників США схвалила законопроєкт про ленд-ліз, який дозволить більш ефективно надсилати зброю, боєприпаси та обладнання в Україну. Документ відомий як закон про ленд-ліз про оборону демократії України від 2022 року, прискорить передачу в Україну важливого військового обладнання та інших критичних поставок за рахунок скорочення бюрократичної тяганини. Він дозволяє де-факто дарувати обладнання з положенням, які передбачають, що країни-одержувачі виплатять їх вартість США пізніше. Вашингтон довго коригував свою політику і нарешті ленд-ліз для України підписано.